За весь час пандемії на Сумщині виявлено понад 135 тисяч підтверджених випадків коронавірусу. З них 189 за минулу добу. Рівень захворювання на ковід в області зростає. Ми бачимо, що захворюваність казі троє діб, вона зростає вдвічі. Непрямі ознаки вказують, що в Сумській області активно поширюється варіант омікрон SARS-CoV-2. Зокрема, кількість повторних випадків за два останні тижні є рекордною з початку епідемії, а їх частка серед загального числа нових випадків становить близько 9%. Кількість зайнятих дитячих ліжок у лікарнях значно збільшилася, оскільки відбуваються зміни у віковій групі хворих на ковід зі зміщенням до молодшого віку. А ось темпи вакцинації знижуються. Нині щеплено понад 850 тисяч осіб, що складає 49% дорослого населення області. З них 415 тисяч 142 пацієнти або громадян щеплені двома дозами. Станом на сьогодні, як вже сказав Володимир Петрович, у нас щеплено 107 осіб додатковою дозою і 2754 особи третьою бустерною дозою. Голова облдержадміністрації говорить, на власному досвіді переконався в ефективності вакцини. Всім, хто ще не провів бустерне щеплення, обов'язково треба провести. А хто ще до цих пір роздумував про те, що потрібно чи не потрібно проводити щеплення, то в обов'язковому порядку треба проводити. Я сам на собі це відчув. 12 днів був на лікарняному з ковідом. І хочу сказати, що щеплення працює. І це насправді можливість зберегти здоров'я і життя. Триває робота з формування підрозділів та частин територіальної оборони. До 10-го числа були відпрацьовані акти про прийом-передачу батальйонів «Моє розпорядження». Мною вони прийняті. До 13-го числа бригада передана в підпорядкування регіональному управлінню територіальної оборони «Північ». Акти підписані, затверджені, знаходяться на руках. Цей захід виконаний. В подальшому робота також проводиться, особовий склад прибуває, бесіди проводяться, відбір здійснюється, призначення також. Керівництво бригади доповідає про проблему із тепло- та водопостачанням у приміщеннях, де розміщені загони ТРО. Чому до сих пір є така історія, коли сьогодні органи місцевого самоврядування не можуть забезпечити роботу територіальної оборони? Як ви тоді збираєтесь взагалі, в принципі, розраховувати на те, що ви самі знаєте, що у нас відбувається на кордоні з боку країни-агресора? І сьогодні питання номер один – це забезпечення територіальної оборони. Територіальна оборона – це якраз ті підрозділи, які спільно з спецслужбами, з Нацполіцією, з Нацгвардією здійснюють стримання ворогу і забезпечення охорони всіх критичної інфраструктури і важливих державних об'єктів. Штормовий вітер і снігопад. Минулий тиждень запам'ятався жителям області негодою із знеструмленням населених пунктів. За останній тиждень, коли спостерігалися снігопади, було задіяно до 75 одиниць техніки на автомобільних дорогах місцевого значення та понад 70 працівників. Допомогу надавали і бригади Державної служби з питань надзвичайних ситуацій. Пов'язані з зимовим періодом на території Сумської області виникло у нас 108 випадків. Врятовано під час ліквідації цих подій, врятовано 58 людей, з них 6 дітей. Вивільнено 23 одиниці техніки, з них 9 карет швидкої допомоги. У 2022 році уряд запланував поступове підвищення пенсій для громадян України. У січні відбулись перерахунки пенсій учасникам ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС, щодо яких встановлено причини зв'язок інвалідності з Чорнобильською катастрофою та пенсії у разі втрати годувальника та осіб з їх числа. Крім того, з 1 січня для жінок, народжених у 1962 році, це жінки, які досягнуть в цьому році 60 років, до пенсії встановлюватиметься щомісячне підвищення, що дорівнює 9% їх розміру пенсії. У квітні буде здійснено перерахунок пенсії особам, які продовжували працювати після призначення або попереднього перерахунку пенсії протягом 2 та більше років. У липні буде підвищення у зв'язку зі збільшенням прожиткового мінімуму. Згодом перерахунки чекають пенсіонерів віком від 70 років.
Діана Писанка, Руслан Павлов, ITV.